Нещодавно наша країна відзначила День залізничника. З цієї нагоди співробітниця Мелітопольського локомотивного депо Лариса Геркус отримала звання почесного залізничника. Ще ряд спеціалістів нагородили на місцевому рівні 8 листопада. Що ж притягує мелітопольців до цієї професії, ми дізнавалися у ветеранів депо. Сьогодні в локомотивному депо працює 1400 чоловік. Серед них більше двох десятків представників залізничних династій, тобто сімей, члени яких покоління за поколінням передавали свій досвід один одному. Людмила Васильівна Гринвальд прийшла на роботу в депо після училища. Спочатку працювала токарем, тепер у відділі кадрів. Обрала професію, зізнається жінка, бо батько був тут. І всі п'ятеро дітей стали залізничниками. Старший працював в локомотивному депо маляром, художником. Оформителем. Другой брат в механическом цехе заточником здесь в депо. Следующий брат в вагонном депо заместителем начальника. Сестра работала в локомотивному депо теж художником-оформителем. Тепер тут працюють і її діти. Загальний стаж роботи цієї династії – близько 220 років. Колишній заступник директора, а нині голова Ради ветеранів підприємства Валерій Очеретнюк теж пішов стопами діда й батька. Разом з ним на залізниці працювали і працюють брат, син та дочка, їх дружина та чоловіки, племінники і онук. У їх династії переважають машиністи. Працювати машиністом, водити поїзда – це такая ответственная профессия, и любить на эту профессию, и всю душу отдавать технику. Поэтому эту профессию я выбрал. И брат пошел по моей профессии, и внук пошел по моей профессии. А 87-річний Віталій Семенович Сап'ян і нині вважається одним з найкращих слюсарів у депо. Він разом із батьком та братом пропрацювали тут більше 140 років. Чоловік отримав звання почесного залізничника завдяки особливій кваліфікації. Я обнаруживал такие неисправности, что которые очень тяжело обнаружить. У меня, говорю, как ходячий дисциплоскоп. Я по слуху определял неисправности. Были и такие случаи, что машинист пришел, о, ничего не открываете, машина, все нормально. Мы открываем, и я обнаруживаю трещину коленчатого вала. Я таких речей знайшов три. А якби не знайшов, то невідомо, що за аварії могли б статися. І вже в пенсійному віці ці люди не хочуть залишати улюблену роботу, адже це, кажуть вони, їх покликання. В п'ятницю ж ввечері у Палаці культури імені Шевченка пройшов святковий концерт, присвячений Дню залізничника. Всіх людей, чиє життя пов'язане із залізною дорогою, привітали представники керівництва міста, міських служб і, звичайно, творчі колективи Мелітополя. Звання почесного залізничника було присвоєно співробітнику локомотивного депо Ларисі Геркус. Слова подяки за плідну працю та привітання з нагоди свята лунали в цей день і від депутата обласної ради від партії регіонів Геннадія Шаніна.